Медзаклад, але зараз на обличчях маленьких пацієнтів немає сліз, лише посмішки. Тим більше, що біля ялинки Святий Миколай роздає подарунки. Який сильний, тримай подарунки. Тримай, зі святочки. У лікарні Охматдит на зимові свята персонал завжди намагається подарувати дітям святкову атмосферу, навіть в умовах війни. Тільки вийшов самоліт, скидає бомбу. Падаем. Мама, закрывай меня с папой. Потом мы упали. Був артобстріл по нашій місцевості. І осколками відірвало руку. І в Херсонській дитячій лікарні, що змогли врятувати, те врятували. Такий у нас подарунок від рашистів. Артур у лікарні з мамою. Вони з Херсонщини. Ми були в окупації, ми ніде не виїжджали. Поки не трапилася трагедія. Якось пережили їх. Страшно. Дуже. А Данило отримав травми у Чернігові під час облоги міста. Довго лежав у лікарні сам, бо допомоги медиків потребували і батьки хлопчика. Лише нещодавно тато нарешті воз'єднався з сином. Вони сім'єю лежали. Папа, мама. Перед ними снаряд розорвався. У всіх ноги. Маму зараз перевели в взрослу больницю, соперировали. А папа більш-менш почав ходити, а Даньку ще були недоділи. А зараз я все, що ще хорошо. Тільки просто ми дзвонимо мамі, кажемо, як діла. Постраждалих від злочинних дій Росії зараз в Охматдиті сотні. Кожен особливий. Кожен потребує індивідуальної підтримки, кажуть лікарі. Таких только детей не было, но вот эти самые такие родные, самые тяжелые такие, мы их одеваем, мы с ними играемся, роднимся с ними. Катя довго не говорила. Вона пережила атаку рашистів на залізничний вокзал у Краматорську. Батьки того дня намагалися вивезти дівчинку з міста. Мама під час ракетного удару загинула. Каті і зараз важко розмовляти зі сторонніми. Втім, нам хоча б на мить усе ж вдалося розвеселити дівчинку. Плечом, кольця з бісера і всяке таке плечо. І ще у нас гонки на колясках, навіть є. А цим гостям діти зраділи найбільше. До лікарні привітати маленьких пацієнтів із зимовими святами завітали українські військовослужбовці. А як звати? Катя. Сергій. Дядя Сережа. Марія. Давно тут вже лікуєтесь? Так. У військових традиційно промови короткі, втім влучні і важливі. Попри всі негаразди, щоб ти залишався дитиною, мріяв і щоб твої мрії і сподівання обов'язково виконалися, щоб вони були втілені в твоє молоде, але дуже потрібне в Україні життя. Давай. Це одна із таких важливих деталей, заради яких будемо бити ворога і звільняти нашу територію. Все, що є у нас у військових, а це наше серце, ми обов'язково поділимося з нашими дітьми, українцями маленькими, для того, щоб ті негаразди, пов'язані з веденням бойових дій, менше торкалися їх душ дитячих. Все буде добре. Медицина зараз має все сучасне обладнання. Данька. Дякую. Конфетки. Я з'їв. І з котиком. Це моя любима конфета така. Українські військові обіцяють цими святковими днями знову завітати до лікарні, аби діти розуміли, їх захищають. Анатолій Журавльов, Дмитро Курченко, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».